Тобі дуже пощастило. Міранда Велс, чи вийдеш ти за мене? Небагато чоловіків погодяться взяти жінку з таким багажем. Троє дітей, купа боргів. Я шукаю Міранду Велс. Вона зараз на роботі. Залиште мені, я її син. Боюся, тут знадобляться деякі пояснення. Оголошено штурмове попередження. Метеорологи сказали, що нас це омине, але... Обережність не завадить. Ситуація завжди може погіршитися. Мам! Мені мають подзвонити з банку. Брей Джонсон. Міранда Велс. Плакала моя франшиза. Не марнуйте на це свою страховку. Чому він забирає наш бампер? Він полагодить його. Реально поїде до нас додому? Спочатку ти її шукаєш, потім вона в'їжджає в тебе. Якось дивно. Невже? Твої думки притягують бажане із силою, яку ти не бачиш. Але вона реальна. Гаразд. Я зараз думаю про піцу. Я тут ні до чого. Будьте обережні. Ураган не поминути Луїзіану, але... Так, а вже ж. Ми отримуємо те, чого чекаємо. Я вірю в те, що будь-які події... Господи. Навіть погані, можуть привести до хорошого. У мене немає грошей на дах. Я допоможу. Чому ви це робите? Тому що можу. Звідки ви знаєте Міранду? Я її не знаю. То чому ви на її даху? Не хочу, щоб ти все зіпсувала. Вона його не кохає. Не так, як там. Понад усе, твій батько хотів би, щоб ти був щасливий. Звідки ти знаєш? Що ти зараз робиш? Зустрічаю дивовижний ранок. Я не розумію, що відбувається. Я думаю, ми зіткнулися не просто так. Що це? Мам, а що сталося з бампером? Карма. Або вона кепський водій.